Представники націоналістичних та праворадикальних сил провели марш у столиці, зібралися поблизу парку Шевченка і вирушили до центру міста. Присвятили ходу річниці заснування ОПА, Дню козацтва та Святу Покрови. Усі подробиці в нашому сюжеті. Червоно-чорні прапори та стяги добровольчих батальйонів вже по обіді замайоріли на площі перед університетом імені Шевченка. На традиційний марш націоналістів зібралися тисячі людей. Не тільки бійці, а й молодь, волонтери прийшли, щоб відзначити День захисника вітчизни. Цьогоріч захід проходив під гаслом «Повернемо Україну українцям». Україна! Першим перед присутніми виступив лідер «Свободи» Олег Тягнибок. Лідер «Свободи» зробив важливу заяву. Він не висуватиме свою кандидатуру на виборах президента України, щоб досягти компромісу серед усіх правих політсил. Замість нього кандидатом стане його однопартієць Руслан Кошулинський. Буде правильно, як найближчим часом в націоналістичному середовищі буде визначена єдина кандидатура кандидата в президенти України від націоналістів. Я не буду виставляти своєї кандидатури для того, щоб якнайшвидше знайти цей компроміс між націоналістичними організаціями і висунути справді ту кандидатуру, яка зможе об'єднати усіх. Після цього хода рушила до Європейської площі. Мітингарі прийшлися бульваром Шевченка та Хрещатиком. Окрім свободівців, участь у заході взяли і лідери Національного корпусу та ОУН. Людей охороняли сотні поліцейських та спецпризначенців. Серед самих мітингарів були так звані вартові. Вони йшли поблизу основного потоку людей та контролювали ситуацію, аби запобігти провокаціям. Якщо молодь зробить свій правильний вибір, то вона поведе новим курсом, правильним і свободним нашу країну. За молоддю в майбутнє. Прийшла, щоб підтримати такий марафон, як Українська повстанська армія, тому що це наше майбутнє. За годину натовп дістався до Європейської площі. Все минуло цивілізовано та спокійно, зауважив лідер Нацкорпусу Андрій Білецький. Політик вражений тією кількістю молодих людей, які приєдналися до заходу. Нас приїхало там близько 15 тисяч людей. Думаю, що десь загалом більше 25, отак, 30 тисяч. Це свято українського воїна. Воїна-захисника, в сенсі захисника цієї землі, країни і людей. Зараз, в часи війни, це свято має абсолютно інше значення. Ну, тобто, набрало іншого змісту, не тільки історичного, не тільки святкового, а практичного, реального змісту. Наталія Шумакова, Сергій Коваль. Подробиці телеканал «Інтер».